Ну що, погодка, наче сьогодні покращила. Вчора було надзвичайно тепло, тому я вибіг в гори. Уже дійсно появились нові красоти, вже берізки пускають листочки такі жовтенькі. Там долині верба. Ось така є трошечки димка, але краса є, живописність така дуже, дуже гарна. Так що, надіюсь, насолода для ока і для душі забезпечена. Я сьогодні в горах трошки вище знімаю з допомогою стабілізатора. Як видно, набагато м'якше йде зйомка, краще. Все-таки нарешті я твердо вирішив проводити процес свій відеозйомки. Ну, не тільки для себе, бо, як я казав, як для художника, мені достатньо зняти дуже коротенькі фрагменти, клаптики краси і потім розглядати і малювати. Але так, щоб насолодитись і довше полюбуватись природою, все-таки краще зняти довше, плавніше, і може потім з Вікторією ми підберемо музику, яку вона створить під конкретні пейзажі, під конкретні ці, щоб не було, що беремо стандартні ці безкоштовні чи які там музикальні твори, які вже, ну, скажімо так, набридли в якійсь мірі. Хоч не деколи приємні, але в цілому дуже-дуже зрозумілі, відомі і вже трошки прісно від них. Отже, я надіюсь, що той процес тепер набере іншого рівня, тим більше, як я вже говорив вчора, біля річки, що хочу походити, ось там у нас долині гора Трусян, праворуч Менчил, там ще, як видно, дерева практично сплять. Ось, це трошки тепер повертаємось, гора Клива, це вже вид як на Сколи, на Рожанку на Сколи і далі, а Тетерівки звідси не видно, то вона від мене добре проглядається. Ось і подивимось деякі маршрути, які якби є описані. Я, може, від себе скажу, де можна і босоніж пройтись, щоб не боятися, не травмуватися, і змій не боятися, то, ну, по ходу все буде. Будуть тепер і довші відео, і коротші відео, як завжди. Короткі відео – це такий момент, такий якби анонс, так що по них можна, як така, скажімо, малесенька, коротенька рекламка, чи що ж, а решта, якщо красиві моменти, пейзажі, то я обов'язково подам вже більш розлого. Мається на увазі, вони мають йти в парі, коротке, потім довге. Десь приблизно так я вибудую свою, на своєму каналі, систему подачі матеріалу. Так що до нових зустрічей навіть сьогодні. Якщо погодка буде, я обов'язково прогуляюся десь, може, ще й вздовж річок. Будемо дивитися, що десь буде розквітати. Як я казав, як художник, перша задача – зловити живописні моменти, красиві моменти. Іменно зловити, тому що бувають дні, що зовсім дуже, дуже сіро, мрачно і не цікаво, реально. Так що будьмо на зв'язку.